Wstydzi się pani, że tak jest manipulowany? Realny problem dotyczący tego, jak wygląda polski system polityczny szeroko pojęty, a na ile to jest tylko i wyłącznie taka dyskusja na potrzeby rozgrzania atmosfery w parlamencie? Ja chciałem tylko zwrócić uwagę, że takiej sytuacji jak w Polsce nie ma nigdzie w Europie. Właśnie, że i nie ma, nie było drugiego takiego państwa jako Polska, które było militarną potęgą Związku Radzieckiego, tylko że mózg był w Moskwie, na Kremlu, tej potęgi. I nie ma takiego drugiego państwa, które tak nienawidziło jako Polska, jako ta stara Solidarność, która wyciągnęła z włosy tą Polskę, jak i Piłsudski kiedyś, i która a propos szanowała UPA, Ukraińską Powstańską Armię. Nie było drugiego takiego państwa, które przeciwiała się tej potęgie militarnej i jednocześnie była tą potęgą militarną. Byle kogo powiesz, zapytasz, kim lepiej być, czy ofiarą, czy sprawcą, czy być szmatem, którym korzystają się wszyscy, czy być choć potęgą, choć Związku Radzieckiego, choć bez swojej głowy, bez swojego mózgu. Wiele zapyta i pomyśli jeszcze, co lepiej. Ale wtedy Polska nie myślała, bo była idea, święta idea być wolną, wolnością Polską. I pchała przeciw tej potęgie. I kiedy Polska już stała nie potęgą, ona stała jako szmatą biedaków. I wtedy potrzebowała dla Polski ta niemiecka gospodarka, potęga, do której oni szybciutko, Polacy, pojednali się i jeździli na zarobki, na handelek, najpierw. I to stało częścią potęgi ekonomiczną. I właśnie cena za tą potęgę ekonomiczną i polepszenia swoich statków stała ta totalna obecność niemieckich media w Polsce. I nie może być taka sytuacja jak w Polsce, gdzie na przykład całą prasę regionalną, cała prasa jest w rękach niemieckich. A dlaczego ta stara Solidarność szanowała Ukraińską Powstańską Armię nie tak jak ci nowocześni smarkacze? Bo oni wiele знали, відчували на своїй скурі, що є вольність, неподлеглость і незалежність краю свого родного, і яка ціна за тим стоїть. Бо тим ціни, яким віддавали вони, старі солідарношовці, і жодного поняття не мають ті молоді правіця псевдо-смаркачевіця. Ну і цуж, та орлиця, тен ястреб Пеовський, та кобєта, політик, який обвиня зараз ТВП, же ТВП сам ТВП ПІС, запам'ятаючи, що то було ТВП ПО кедись. Жучилася, так повідіч, на том dziennikarkę, która po stronie PiS. Pierwsza, że ta pełowska polityczka stała po stronie Sorosa. To też dyskusyjne, w czym on gorszy, w czym źle, czym lepsze, w czym winien, w czym praw, to inna sprawa. Rzuciła się i tak zademonstrowała na całe media światowe, może tak powiedzieć, że na pewno ją Soros, ale to pieniędzy. Zobaczy, jak ona dba,
dla niego, jak ona zarabia polityczne dywidendy, to najpierw pierwsza przyczyna, мотивация. Дженикарка была не приготована. Неведомо. Может, у той кобеты были девчины, ну, трудные дни по-женски, по-кобецки. Может, не было настрою такого, наставления. Але у той политички, у того ящембя политичного, нет якоїсь там дженикарки. Было наставление, и она зробила свой вывод, так и выпад, już фильмуем, что все на камеры с тылу. То есть она была на 100% приготована, что не поверишь о той дженикарке, которая не была приготована, и в агуле не была приготована для таких вещей, как старче сдажение политичное. Ну, может, кого-то из политиков. Може, не з політиків, може, ну, таких, як я, може, інших. О 4 ранку, наприклад, обудіч, не спавши, і зачинич таке, щось бу-бу-бу. Може, щось ще і обудіще в голові, на причівку повідіч. Але не у тій дженікарки, у которой тільки єдне наставлення, щоб через мікрофон люб телефон запитати щось у тих політиків, до которых она пришла. И то еще вскажує минус той дженикарки молодой, что как она так зрезигнувала от той выповеди, от того натарча, так шепчутко зрезигнувала. И те материалы, в которых обвиня тем ящем политичный Пиловский, напевно, писала не та дженикарка, а писал ей кто-то. А вона, як серветка, пінкна дівчина, підписала своїм псевдонімом, і решта же, вона так пише такі замовлені речі, там антипиловські, решта. Напевно, то не 100% та молода дженікарська писала, бо коли б вона тим всім мала в голові, тим щит, там база на тарча, вальки політичної. Напевно, вона би повідомила, о, Пиловка прийшла. Добре, сам лечи до щапки. Ідімо, а ну ідімо, давай, а на тобі. Ні, вона зрезигнула, така мінька, все бе-бе-бе, і пішла. А та Пиловка якийсь час мяла таком серветки, зараз вона во всіх нуртових медіа вистимпує, мові же ви. Але вона запоміна, що то вигльонда по-іннемо. То юж вигльонда, яко паніка Пиовська. Нарешті, що політик такого рангу не може опущатися до такого позьому, щоб так нападач і критикувач якомусь молодом дженікарки. Natomiast pani redaktor uciekła, a pan jak widzi mnie tutaj w studiu, widzi pan, że nie uciekłam dzisiaj z programu. Nie, to ja... Tak to czasami można i zrozumieć tych nawet lewaków, którzy walczą i z PiS, i z krajnie pseudoprawymi w Polsce, którzy ci крайне псевдоправі, так само заінтересовані в вальце безпреділу з лівіцем, як і лівіця заінтересована з тієї крайньої правіцею. Як стражник, який сиджі 2-3 літа без пожару, любіє ще хтось заінтересований, щоб за його працю давали вінці, бо дає за щось, а не тільки то, за що він сидить без чогось, без видаження якогось, там, міліціантам даєм за щось, там, надбавки, надвишки і решта. І вони запам'ятають, та лівіця, що вони вальчуть проти псевдоправіці крайньої правої в Польщі, а та псевдоправіця крайньої права в Польщі
dzieje na rzecz, na rękę Putina. I ta działalność już na rękę Putina, już określona sama w Rosji. Tej skrajnej prawicy w Rosji samej, która też przeciw Putina, który liczy siebie za prawicę, a Putina liczy za komuchę. A komuchy, jak my wiemy z politologii, to lewaki. Крайне левые комухи, то, ну, власне, там, чи теж с истории, с курсов тих, то крайне леваки, то войсковый коммунизм, который нищил миллионы народов и темпил их в глоде и репрессиях. А с крайне правица в той самой России юж кшичи и ходи на марше с флагами Украины и кшичи преч get out, get fucking off shit Путин, то она кшиче, же то не сум славяне, и они теж ходзом еще с тими поганскими штандарами, але кшичом против Путина, которого не уважаем за правице. А та левица в Польше, опроч того всего, можно было и примильшать навет то, же она джала на ренке Путина, через том podejmując znaczenie tej skrajnej pseudoprawicy w Polsce, która też działa na rękę Putina. Ludzie lubią utożsamiać się z liderem. W Rosji Putin rzeczywiście ma poparcie, bo Putin sprawia wrażenie twardego gracza. Może nawet i bandyty, ale takiego bandyty, który wygrywa. Proputynowska, tak samo i we Francji. Так что, нестете, та стара калоша жучила ще на том тендитном девчине, бугала, еще с таким назвиским не тендитным, но gentle name на Эве Бугала, которая и писать те артиклы, як так направде, не може. За ней кто-то там писал, а на нем жучили ще, як на самом слабом таком линк, самый слабый в той, в тем ланцюгу писарским и дженикарским. Запоминаем же, сама та, которая жучилася, пиовка, она винна в забуйстве 96 польских патриотов на челе Молженком и главом панства Лехом Качинским. Бо гдиби они взяли иный формат, не жуцання ще на піс, то ще, як ще так, можна було би зрозуміти тих ліваків і трохи зрозуміти те фонди лівацькі, як там, де медіа мовим, вже Сорос, Сорос спіра тільки ліваків, але Сорос спіра ліваків і пшечів комуховського, посткомуховського режиму і в Україні, але то так спірав, ні, на радикальні якісь там спарча, а спірання, спарча там сама на оповідання, як проводять сама уженди в містах, всі корупційні різні дотації, щоб люди могли вальчити якимсь чином з посткомуністичним російським опресіям, щоб вони виходили теж на протести, теж помагав в тим. Так що то не 100% звикли леваки, як вони, леваки, як вони є зараз в Польщі. Бо псевдоправіця робить горше, ніж от леваків тих самих в Польщі. Вінцей вреду от тієї псевдоправіці часами, ніж от тих леваків. Леваки – то ясна справа. Так що поляці, якщо не мені, так для пшечентного поляка, який не має часу і настрою гжебаче в тих політологічних нутах. Поляк звиклий попросту працює. І йому, може, з порівнянням видажече, здаваче, кояжече мензе всього того затапеч емігрантів, затапеч люб Польська тільки для поляків, щоб англійці і німці теж кричали. Німці і Англія тільки для англійків і німців. Преч з поляками. Поляці будуть кричати преч з українцями. Українці будуть кричати преч
z pomocą wojskową, jak w razie czego dla Polski, jak to było kiedyś, w 20-tych latach, tam gdzie ta niby to dmowska, taka вот dmowska, skrajna prawica, nie podzieliła żonę z panem Piłsudskim i krzyczała, że Ukraińców wszystkich precz z Polski, no oni poszli precz z Polski, nie wszyscy właśnie, ale poszli w lasy kolaborować z tymi, kto przeciw Polski też. Z kacapami. I razem z kacapami potem co, sprzedali tam Polskę, to w średnie wieka. I tak i Polacy potem też z kacapami sprzedali Ukrainę, a potem ci, no krótsze, trzy. Jeden drugiego sprzedaje przez kolaborację jeden z drugim w okrutne czasy. Oni patrzą między wszystkiego tego i widzą, że u tych lewaków niby to straszne rzeczy oni mówią o aborcji, o różnych pogańskich, o różnych darwinowskich podejściach do życia. Ale tak daje na nastuje ta krajnia prawica, niby to w Polsce, do takiego, żeby przyczętny Polak uważał tą lewicę za niby to normalnych takich golębi. Tak to takie podejście do pani Ewy Bugało, tej pełowczanki, czy skąd ona, z nowoczesnaczanki, takie podejście, że słuchaj, ja widzę, ty taka delikatna osoba, taka piękna dziewczyna, chuda, ja do ciebie podejdę. I my chcemy po prostu porozmawiać. Ja powiem tobie, dzień dobry, Ewoczko. Państwo nie puścili tego w materiale, ale najpierw się z panią przywitałem, powiedziałam dzień dobry. Podeszłam do pani Bugały z taką propozycją, żeby wytłumaczyć pani redaktor, na czym polega praca w organizacjach pozarządowych, czym są organizacje pozarządowe i jak są finansowane. Tylko po to podeszłam. Chcę z tobą porozmawiać, jak w cztery oczy. Chcę, żeby ty położyła rękę, ну, на моє серце і відчула відбиття його, щоб в чотири очі ми могли, ну, якщо не хочеш, то можеш положити на своє серце і повідь мені, що з тим Соросом не так? Що ти хочеш від нього? Хочеш реалізацію? Хочеш теж отримати, як і я? Курде, так вєш, так не хонорові, Ева. А та Ева бачить, що то клеєще. Ну, не дівчина, не бабча, кобєта така юж, ну. І вона одні тик-дик-дик-дик-дик, не віджі в тим жадного політичного, бо то їй право. Якась кобєта до ній клеєще, а та за ній, таким малістуванням. Слухай, то ти, що ти учекаєш, ти тхужовка, ти не хочеш земном порозмавич, не хочеш земном щось таке, щоб я отчула, що я теж є ще молода. А та учека, курда, учека, ну теж трохи тхужовства існіє в тій пані Еві. Якщо ти юж внуче тим медійним, то повинна ж і в 4 ранку, і всюди, дзеколвік, меч якийсь тлен в голові, щоб тим тленом уміч постояч за себе, бачимо одразу ту барикада провокації против тебе. І же, ну, в такому ситуації, якщо вже впадла, то як на фронті, треба відстрілюватися, а не ой-ой-ой, я пошла, курта, що ж мені тут не гра, там неприємні, так, так, неприємні, бо треба і там вальчити, і треба учитися, пані Евочко. Мені стати той день був рівняш чарним днем, як для Польщі, так і для України. В Польщі згинели на працю 8 гурників. Вони як жовніжі працюють на небезпечній праці для утримання польської економіки, принаймні в незалежності. І рівняш згинел в Україні жовніж правого сектора. Славний хоноровий жовніж правого сектору Едуард Зебін, який забирав на себе ціном свого життя російському путиновському збродничому агресії. Мисля же і поляці бендом достойні своїх хонорових обивателів, які працюють теж на небезпечній праці,
як і українці, будуть достойні своїх гоноровых жовнежей.